Нарешті у нас розпочинається дощ. 2 години назад за Києвом, тільки що я приїхала. Такий дощ був. Тут ще й гроза. Ну там був без грози. Такий шикарний дощ, слава Богу. Може десь бухів у нас піде такий дощ. Дивіться, мої лілії, вони чекають дощик тільки так. Бажаєте замовити лілії по 55 гривень? Пишіть мені в особисті повідомлення. Шикарні просто лілії. Аромат ніжний. До речі, в мене мед є. Він не трав'яний, але там трава, іван-чай. Ой, що ж там ще є? Коротше, всякі трави, квіти. І він коштує рідкий. У пластикових таких пляшечках він... в відеречках по 250 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Тепер не пишіть мені, що дешевий мед. Уже така ціна, як надо. Мед справжній, карпатський. Пишемо, замовляємо, п'ємо чай. Згадуємо сонечко Юлія. Бажаєте замовити рекламу чи мої товари, пишіть мені в особисті повідомлення.